врятувати стільки всякої всячини, а? Ну хай і понабивало їх самими гречаниками і куржами. І все добре, а? Хай би тут були тільки самі паляниці, о, і тосма. А жидівка, жидів, за кожну паляницю, о, дає, о, раз-два, восьму курілки, а? Потягти б швидше додому, щоб ніхто не бачив, а? Поможи, чоловіче, мішок додому віднести. Добром поділимось пополині. Мішок? Так. Який мішок? А от. Може, з книжами чи паляницями. А я думаю, ну все я в тому. А куди понесемо? Може, душинку? Е, воно ж би то і я думав, що душинку. Але ти ж маєш, клята жидівка не повірить. Скаже, що вкрали ще десь. І тим більше я, о, тільки шинку, а? Понесем до мене додому. Ну, давай, о! Вони сам до мене додому. Нам ніхто не стане на заваді. Жінки нема вдома. Тому що нема? Нема? Справді нема. Нема. Дід колись мене поніс туди, де вона. Вона що? Ну, з бабами ти з цим вештає по світу, ну. Раз, два, так, так. Добре. Хто там? Хто пійма? О, хто пійма? Це добре наглядували. От так роблять. Добрий люд. Покажіть мені зараз, покажіть мені мішок ваш. Не сидіть, хто тобі покаже, ладно? Ні, ти мені покажеш, що мені цей фігню. Як же це ми допустили? Як то ми допустили? Я то ти допустив! Та тут цілий кабан! Кабан! Цілий ж цілий кабан! А то все цілий у вас! І що то тепер робити? А як що? Що ми стоїмо? Давай проженемо їх! Все, де? Ого! Чуєш? То дурма каже, що то кабан! Не кабан!
Як же такого чоловіка в мішок кинув, Боже? Хоч ліс потрусне, та тут не обійшлося без нечесної сили сміятися. Гарну штуку я з вами втяг, а чуть не з'їли мене. Ну. Що? Ото тобі нахулядували. Ото тобі кабанчик. А йдемо кумен души.